Ставка на інвестиційну привабливість. Парламентський комітет з питань економічного розвитку рекомендує Верховній Раді ухвалити у другому читанні законопроєкт щодо вдосконалення корпоративного управління. Йдеться про документ, який вирішує проблему неефективного управління підприємств, власником яких є держава. Що саме пропонують змінити? Про це поговоримо із Олексієм Мовчаном, заступником голови парламентського комітету з питань економічного розвитку. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Добрий вечір. Отже, перше читання законопроєкту відбулося, наскільки ми знаємо, ще в липні 2021 року. Розкажіть, чому документ загальмував і чому до нього повертаються зараз? Корпреформа – це, мабуть, найбільш важка і найважливіша реформа за останні 10 років. Це вже її друга ітерація в українському парламенті. Перша була прийнята в 2015 році. Власне, цей документ, він фундаментально міняє підходи до управління державними компаніями. Таких 3,5 тисяч підприємств, і це в першу чергу найбільше. НАК «Нафтогаз», «Укрзалізниця», «Укрпошта», «Укрнафта» і багато інших. Тобто це найбільші платники податків, найбільше роботодавців в країні. Відповідно, це документ непростий. Його не готують, такі документи не готують за 2 місяці. Да? І, на жаль, війна збила нам всі плани. Тобто ми готувалися на друге читання в 2022 році, але почалася війна. Зараз ми останні півроку активно працюємо над цим документом. Тому що він в першу чергу є умовою кількох макрофінансових угод. Тобто, відповідно до, коли ми його проголосуємо, да, то він є бенчмарком, да, ключовою вимогою по угоді з МВФ, з Світовим банком і з Європейським Союзом в частині європейського план Ukraine Facility і ще декількох менших документів. А можете трохи розказати про конкретну вигоду, про якісь економічні аспекти цього питання? Який зиск матиме Україна, коли закон набуде чинності? Якщо дуже просто, насправді, просто це складна реформа, але щоб ми зрозуміли, навіщо і що її приймати, і що це означає. Уявіть собі людину, да, яку в суспільстві можуть за певними параметрами не сприймати. Ну, наприклад, вона веде не там дуже, вона зловживає певними шкідливими звичками, не знаю, з алкоголем, там, з наркотиками і так далі. Да? Такої людини її не сприймають в певних колах суспільства. А якщо екстраполювати цей приклад, ну, він дуже грубий, да? Але якщо екстраполювати його на підприємства, на економіку, да? То наші підприємства державні, на жаль, та, вони не відповідають ключовим стандартам, да? Тобто вимогам світової економіки до великих компаній. Да? І коли ми приймемо цей закон, ми наш державний сектор економіки підтягнемо до світові стандарти і чим доведемо, да, світовим нашим партнерам, що ми відмовляємося від шкідливих звичок планової радянської економіки, на жаль, цього дуже багато в нашому законодавстві, і переходимо на ринкові підходи, да, на такі, з якими можна працювати і з якими можна укладати угоди. І як конкретно це допомагає, коли наші підприємства будуть сприймати на рівних міжнародні інвестори, міжнародні великі компанії транснаціональні, да, вони можуть, перше, продавати або купувати, да, товари, роботи і послуги, тобто мати бізнес з нашими підприємствами з меншими ризиками. Це і ризики політичні, і ризики корупційні, і ризики невиконання контрактів, там дуже великий пул, да, ризиків, через які з нами не хотіли раніше дружити. От після цього прийняття цього закону наші підприємства будуть більш зрозумілими, вони будуть з прозорою системою управління, з зрозумілими наглядовими радами,
незалежними, да, і зрозумілою для світових економічних гігантів структурою і підходами до управління. Власне, це ключове. Але ж ми всі розуміємо, що є ще фактор війни. Це не дуже додає привабливості держпідприємствам. А як бути з ним? Наскільки це впливає на інтерес інвесторів до держпідприємств? Ми цей закон, насправді, він не про те, щоб продавати державні підприємства. Він якраз про те, щоб мати стосунки з державними підприємствами, щоб це було цікавіше, щоб це було привабливіше. І, відповідно, інвестиції – це не завжди, щоб хтось прийшов там, наприклад, до нас і побудував завод, наприклад, да, з нуля, або придбав якийсь державний завод, його акції. Інвестиції – це ще і купівля цінних паперів, наприклад, боргових цінних паперів наших підприємств. Це і запозичення прямі нашим підприємствам. Да. Уявіть, державний НАК «Нафтогаз», він може бути великим позичальником, великим контрагентом, партнером, та і з ним можна буде торгувати або створювати певні бізнес-відносини за набагато більш вигіднішими умовами. Я зрозумів, що йдеться настільки, ну, не про продаж держпідприємств. Я, на жаль, змушений перебити вас, оскільки у нас просто закінчився ефірний час, але я вам дуже дякую за інформацію. Я нагадаю, це був Олексій Мовчан, заступник голови парламентського комітету з питань економічного розвитку.